спалах африканської чуми свиней зафіксували 21 листопада в Корицькому районі в приватному господарстві. Протягом двох днів загинула одна свиноматка та троє підсвинків. Дослідження в столичній лабораторії підтвердило захворювання в усіх чотирьох пробах на африканський вірус. Дані трупи були вивезені за межі населеного пункту, де були спалені. Місце розтину і місце спалення було після того дезінфіковано і рештки було захоронено. Після виявлення у селі африканської чуми свиней рятувальники та ветеринари оглянули практично всі двори у населеному пункті. За вчорашній день, 22 листопада, вилучили та спалили 25 свиней, сьогодні 13 голів. Карантинні заходи триватимуть 40 днів. Впродовж цього часу спостерігатимуть за свинями, що у господарстві сусідніх сіл – Богданівка, Бриків та Крилів. У них оголосили карантин. Ветеринарної медицини, служба державної ДСНС, також поліції – де були виставлені два карантинних ветеринарно-карантинних поліцейських пости. І практично з вчорашнього дня почали проводити карантинні заходи в даному населеному пункті. В 10-й годині відбувся схід села, де людям ще раз було роз'яснено, що таке африканська чума свиней. І після того сформували дві групи, в яку ввійшло два спеціалісти ветеринарної медицини і чотири працівники ДСНС. Для того, щоб умертвляти безкровним методом даних свиней, які залишилися, і проводити дезінфекцію і вилучення даних тварин. Фахівці запевняють, особисто людям африканська чума не загрожує. Вона впливає на свиней, від чого вони одразу ж помирають. Проте селяни віддавати своїх підопічних на обій не поспішають, незважаючи на обіцяну владою грошову компенсацію. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.